Поліція може тільки скласти протоколи на тих водіїв, які безпосередньо є в машині або біля машини. Тобто зараз оці машини, які є, це не з вашого будинку? Ні, це просто одна жовта на ремонт. От людина сидить, зараз польська машина, чого вона їхала під знак? Сюди, під знак. В Євросоюзі вона може порушити так правила дорожнього руху, як вона робить тут це. Ця синя машина. Польська машина.